Нащо? Нащо тобі питати, чи я люблю тебе, чи ні? О, легше серце розірвати, ніж знати відповідь мені. Чи я люблю тебе? Не знаю. Спитай вночі у срібних зір, весною слухась шелест гаю, вдивися вдаль зелених гір. Спитаю чайки, що голосе, спитаю хмар, що сльози лють, піди на спалені покоси, що раз останній роси п'ють. Спитай, бо я сказать безсила, я знаю, знаю тільки те, що підеш ти, і вирата могила, і згасло сонце золоте.